разу. Самбукол. Мушкетер імунітету. Добрива гумісол. Менші витрати. Більший врожай. Гумісол містить мікроелементи, які доступні для рослин. Гумісол. Добрий врожай. Добрий прибуток. Вітаю вас, я Юлія Бенкендорф і до вашої уваги прогноз погоди в Україні на вівторок, 21 березня. Спонсор показу – Самбукол. Самбукол – мушкетер імунітету. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі, писала Ліна Костенко. І справді мистецтво слова споконвіку вважалося особливим даром, який дається далеко не кожному. 21 березня відзначається Всесвітній день поезії. Вітаємо усіх, хто її любить або живе нею. А яку погоду зрахує березень цього дня, почуємо за мить. Мінлива хмарність поглине увесь захід України. Опадів у регіоні синоптики не прогнозують. Температура повітря вночі становитиме 0 градусів, а вдень зупиниться на Познерці 12 тепла. А от на сході буде волого, дощ пройдеться по всій території від Донеччини до Харківщини. Температура повітря вдень становитиме плюс 9, вночі покаже до 3 тепла. Попри сонячний настрій півночі України, у регіоні крапатиме дощ. Сухою залишиться виключно Житомирщина. Щодо температури повітря, то нічний мінімум становитиме плюс 1, денний максимум 9 градусів з плюсом. У центрі буде сухо та ледь хмарно. Лише Дніпропетровська та Полтавська області потраплять під невеликий дощ. Вночі стовпчики термометрів нижче плюс 2 градусів не опустяться. День підніметься до 9, вище нуля. Південь країни буде мружитися від сонця, яке час від часу стримуватимуть пишні хмари. А от дощ можливий лише на території Запорізької області. Повітря вдень прогріється до 12 тепла, вночі охолоне до плюс 3. У столиці країни мороситиме дощ, але й сонце не здаватиметься цього дня. Щодо температури повітря, то вночі синоптики прогнозують від плюс 2, вдень до 8 градусів тепла. Таким буде вівторок, 21 березня. Я, прощаючись з вами, бажаю всім гарного настрою за будь-якої погоди. Нехай вам щастить! Добрива гумісол. Менші витрати. Більший врожай. Спонсор показу – Самбукол. Мушкетер імунітету.